Молодий хлопчик, дякую, що ви дивитесь моє відео, дякую, що ви підписалися на мій канал. У нас зараз іде КВ. Ми, як завжди, повинні виграти. Так, спешку ми розклали. Ну. Ну, зараз подивимося, що в мене тут є. Так. До закінчення КВ у нас є 2 години. Що можемо зіграти? Бо я хочу цю акцію використати. Є, виграш є. Добре. Може навіть буде і 2 зірки, а може навіть і 3 зірки буде. 3 зірки, да? Все. Ти подивися, як воно. Так, і скільки я вже використав цих боїв виграшних, я вже маю. Зараз треба подивитися. 3, 6, 7. Але я хочу зараз зіграти на КВ. Ну, на мені як буде. Ну давай.